Бруно Фереро. Короткі історії для душі. 13 листопада. Дороги. У першому світовому конгресі доріг брало участь багато офіційних представників мільйонів доріг, що перетинали країни світу по всіх паралелях і меридіанах. Великі дороги і маленькі доріжки, гордовиті автостради з 12 смугами та стежини, що губляться у джунглях, гірські стежки і залізниці, тракти з бруківкою і царські дороги, тихі алеї та південноамериканські прибережні променади. У перших рядах сиділи Страда Деї Форі Імперіалі і Єлисейські поля, лісова стежка і величезна Авеніда Дев'є де Джуліо у Буенос-Айресі, Апієва дорога і Рамблас з Барселони, Уолл-стріт і шлях через Дакар у пустелі Сахара, Ла Леофорус Венізелоу в Атенах і російська вулиця Горького. Головувала ватиканська Віа Делла Консіліазіоне. Розглядали найскладніші проблеми у цій царині. Від способів асфальтування до сувів ґрунту внаслідок меліоративних заходів у районах інтенсивного вуличного руху. Від питань нічного освітлення до реформи вуличної сигналізації. Після 3 днів обміну думками, пишних обідів і розмов у барі, а також після ночей тяжких роздумів, нарешті настала довгоочікувана мить. Вибір найважливішої дороги світу. Почалося звичне полювання на голоси, агітації, запеклі суперечки, спроби підкупу. Після багатьох виступів у кінці зали взяла слово худенька, тендітна, бліденька делегатка, яка досі була заглиблена у молитовне мовчання. То була офіційна представниця цвинтарних доріжок. Вона так само, як і мільйони її малих сестричок, жила поміж двома рядами кипарисів, регулярно посипана гравієм смутку і просякнута слізьми. «Любі сестри!» Почала свою промову тоненьким, але рішучим голосочком. «Ви біжите невтомно по світу, ніколи не затримуючись, щоби трохи поміркувати. Ви супроводжуєте людей, що простують вгору, додолу, право, вліво, не створюючи собі великих проблем. Та не забувайте ніколи. Незалежно від того, чи ви багаті, чи бідні, важливі, чи забуті, шляхетного, чи плебейського роду, врешті-решт вам з усіма вашими користувачами неминуче доведеться пройти цвинтарною доріжкою. Це лише питання часу. Цього не уникнути. Нікому. Пам'ятайте про це, коли будете голосувати. Я веду до мети». Її обрали одноголосно. Є єдина дорога, якою йдуть усі. Щодня просувається на один крок.